Здрасте. Здрасте. Привіт, коханий. Привіт. Що таке, що ти крутиш? Це ти нічого не помічаєш? Нічого, що? А що я должен помітити? А сусід наш тільки що помітив? Наприклад, яка я гарна. Ну, така як всегда, яка. Що нового? Та оце, думаю, напевно, сьогодні ввечері піду до нашого сусіда Степана. Він мені тільки що так в під'їзді моргнув. Та він всім моргає після того, як в звишній впав. Іди давай. Ну і піду.